Усе життя вкладено в справу. Сьогодні у маленькій кав'ярні в центрі Ужгорода працюють здебільшого родина і близькі знайомі власниці Ганни. Спроба розгорнути ресторанний бізнес поки шкутель гає, і все через нестачу персоналу. Що відбувається з персоналом в нашому місті, Ужгороді? З ним біда. Люди з біржі приходять з листочками з просьбою підписати і відпустити. Працювати вони не бажають. На мою думку, проблема те, що молодь не хоче працювати, а хтось з покоління 30-45 пробують себе за кордоном. А от власник магазинів взуття Олександр причиною кадрового голоду вважає відсутність кваліфікованих кадрів. Саме через це ідея створити при магазині майстерню з індивідуального пошиву і ремонту взуття так і лишилась мрією. Кадрів по взуттєвій галузі не готують у нас. Відповідно, більшість працівників, які працюють в ремонті взуття, це самоучки. Ми так і не запустили цей проект, тому що банальна відсутність кадрів. Більше 5 тисяч закарпатців нині шукає роботу. Серед них і пані Оксана. Однак жодна з вакансій у центрі зайнятості дівчині не підходить. У мене є хороший стаж, я працювала в технікумі, в училищі, викладала фізику, математику, інформатику, шукала тут навіть в школах. Ну, мені пропонували групу продовженого дня, але там маленька зарплата, ну, тобто це мені не підходить. Пані Оксана неодноразово розглядала ідею виїхати за кордон на заробітки. Однак розраховувати на щось більше, ніж робітнича спеціальність, вона не може. Ким там я влаштуюсь? Десь на заводі, наприклад. Я такого не хочу, тому що треба повищати свою кваліфікацію. От Іван роботи сезонного працівника не цурався. Колишній айтішник нині працює в Чехії. Його мета – заробити кошти за кордоном і відкрити свою справу в рідній Україні. Зазвичай у більшості людей є знайомі, які вже побували за кордоном і які пропонують і розповідають, як там класно, а тут у нас доволі таки саме із заробітною платою погано. Тобто в нас може бути хороша робота, вона може бути цікава, але вона низькооплачувана, і саме це першочергова причина, чому більше вабить за кордоном, ніж робота тут. Підвищити заробітну плату і підняти престиж робітничих професій. Саме так бачать вирішення проблеми закарпатського кадрового голоду в обласному центрі зайнятості. Щоб не була мета здобути диплом, а була мета бути успішним, незалежно від того, ту професію, яку ти любиш, ну і відповідно вносити інвестиції у економіку, щоб була більша заробітна платня. Експерти на питання, як зупинити масовий виїзд людей за кордон у пошуках роботи, відповідають більш глобально. Це многогранний, складний вопрос, який потрібно рішати не експертам, рішати не журналістам, рішати правительству. Должна бути чітка програма, що зробити для того, щоб люди не виїжджали з нашої країни.